Президент зустрінеться з Байденом на найближчі дні, тому що казали, що це фейк, але все-таки президент там хоче йому донести якусь серйозну інформацію про те, що, ну там, чи зустрінеться він з Байденом. І зустрінеться президент України з президентом Америки. Байден ж досі президент Америки. Це так, да. Так, чи зустрінеться президент України з президентом Америки? Да. Повтор ситуації. Да. І він, наче він до нього поїде. Ну, Зеленський. Да. Ну, він поїде, я думаю, що він вже не може їздити просто. Да, і тут Ну, що він не може їздити? Перестань. Зустрінеться. Але, знаєш, тут якась така зустріч цікава, ледь не вдома в нього. Знаєш, от чомусь так мені показує. Біля ліжка, да. Ну, Діма. Я тобі говорю, кажу. Біля ліжка? Я тобі кажу, що я бачила Байдена, що так, він, можливо, там фізично не дуже, да, там він потужний дядько, але йому ж і вік його досить поважний, я б сказала. Але я не бачу, що він тут біля ліжка з знаєш, як то блідий і вологий. Ну, може, вдома з собакою, знаєш. Ну, вдома з собакою, дуже схоже, розумієш? Або з левом. Вдома з собакою, розумієш? Можливо. Але чомусь мені така картинка, знаєш, ледь не вдома. Або там якийсь такий, як це, без кроваток, знаєш? Ну, так, якась показали Оль. А ну, подивись, кажуть, що Байден за час своєї роботи президентом 40% був або на лікарняних, або у відпустках. Це може таке бути? Не знаю. Ну, давай спитаємо, чи правда це, чи правда це. Ну, ні. Ні, ну брехня. Боже, як могли так про Байдена? Я не знаю. Ні. Слухай, ну давай так, давай же ж аналітично мислити, да, або критично. Тобто, якщо президент такої дури, здоровенної махіни був постійно б на рівні слабкого, то ну, його б з'їли вже давно, і країна вже давним-давно стала себе почувати. Ну, звичайно, ну це ж ти що, це ж не просто якісь маленькі люди, які, знаєш, там хочу, ходжу на роботу, не хочу, не ходжу. Мені здається, президент це вже ну це не робочий день. Знаєш, я думаю, що там немає якогось графіку. Там з 9 до 6, знаєш, наприклад, відпрацював все, а далі поїхав на рибалку. Ну, я думаю, що там трошки інакше все відбувається. Друзі, ставимо лайк. А тепер дивися, президент сказав, що про план перемоги Зеленського. Що кожен пункт залежатиме від рішення Байдена. Саме тому я вважаю, що це допоможе. Я не можу дати 100% гарантії про це, про зупинить, що це зупинить Путіна, але все залежить від Байдена. Давай спитаємо. Дійсно, в сьогоднішній час у війні для досягнення миру і перемоги України все залежить від Байдена. От в більшій масі своїй. Ну, да. Ну, да. Боже, ну, зібрав в своїх руках, да, Володя? Але це ж не про те, що один Байден сидить і вирішує, і чогось не вирішує. Тому що, як ми з тобою розмовляли, багато разів це переглядали в попередніх наших ефірах, що, знову ж таки, це не про, ну, це ж не Байден, це ж колективне несвідоме, розумієш? Це ж колективи, це паперинський, да, він рептилоїд, ти пам'ятаєш? Ми ж це прояснили. Це а про, системність, це про безліч учасників, які повинні зайти в одну систему і всі злагоджено з чимось там погодитись, не погодитись, прийняти рішення або там відсікти якусь пропозицію. Ну, тобто це не про... І Байден не вирішує, тому що не може він один це вирішити, так, розумієш? Ну, тобто знову ж, тому що це повинно... Біля ліжка лежить. Собакою, але давай так. Як пройде їхня зустріч? Чи досягне Зеленський тих рішень, які він хоче, які потрібні для перемоги України? Досягне Зеленський. Як пройде зустріч Байдена і Зеленського, і що ми після неї отримаємо? Да? Як вона пройде? Давай, згадай. До речі, сьогодні карта на день, пам'ятаєш? Сьогодні карта на день вийшла Єрофантом, тож він сьогодні вже втретє випадає, бачиш, тобто якісь все ж таки традиційно вона пройде. І знову ж традиційно це дома біля ліжка з собакою так само сюди підходить, розумієш? Ну, тобто традиційно, колі родини там і всього іншого. Давай так, як...
Як буде себе почувати наш президент після цієї зустрічі? Які енергії він буде навколо себе? Щось якісь нові? Щось не дуже йому сподобається ця зустріч. Не дуже, тому що тут імператор перевернутий, ну, тобто тут така цікава. А все ж таки Байден, і знову по цим картам, дуже схоже на те, що ніби як будуть запропоновані нові правила. Зупинити якийсь тиск, зупинити якісь активні прояви, відмовитись від чогось і якісь нові умови, які, знаєш, як закреслюють попередні домовленості. Ну, тобто тут якась зміна умов все ж таки буде. Якщо ми повертаємось до попереднього твого питання стосовно підтвердження Байденом всіх пунктів наших вимог, то тут, скоріш за все ж таки по пунктах вони пройдуться. І колективний Байден все ж таки запропонує щось нове, з чим нам потрібно буде якось це втілити, розумієш? Як останній похід в банк за кредитом, і там самий головний оцей мужичок сидить, знаєш, лисувати. Що? І давай так, бо ця поїздка Зеленського, це наче, знаєш, як фінальні акорди до того, що вирішать, як закінчиться війна в Україні, да? Ну, да. Молодець. Ну, справедливість, ну тут ніби, да. Да, і тут, ти знаєш, знову, про це не буде заяв. Про це не буде оголошень. Ну, тобто, ми якось, знаєш, тобто, президент і той, хто з ним буде, вони будуть це втілювати і приймати цю інформацію якось всередині себе, знаєш, не виносячи її на публіку. Ну, тобто, це якась закрита інформація. Да, да, да. Але вона все ж таки, ну, от, як ти кажеш, вирішальний похід, да, дуже схоже на це. Дивись, виходить, що Байден на снастях, ну, в плані, як президент, він уже, тобто, ми з тобою колись давно говорили, що все-таки Байден мріє закінчитися. Тобто, йому ж треба показати, що він це зробив, і він закінчив війну, він же герой, щоб там потім орла собі на грудину положить, жінка цілує, діти плачуть, онуки ридають. Собака скачуть, да. Чи Байден завершить війну в Україні? От саме, поки він ще президент, да. Зрозуміло, чи завершить Байден війну в Україні? Ну так, да, це його мрія, йому б цього дуже сильно хотілося. Це якась на сьогоднішній день, можливо, нездійсненна його мрія, тому що карта зірка, вона все ж таки не дає можливості реалізації. Ну, тому що це набагато більше, ніж він може відкусити, знаєш, на сьогоднішній день, ніж він може, на що він може претендувати. Чи стане Байден як героєм завершення війни в Україні, да, чи стане Байден, тому що це ж не обов'язково, що він завершив і все, став такий, знаєш, як полководець якийсь, да. і заявив. Да. Да? Да. Да, буде його участь дуже сильно, знаєш, як відмічено, ну, тобто, так, ну, да. Ну, і карти, які свідчать про так. Давайте вас питаю, чи буде в Україні започаткований такий орден для дітей Байденята? Там з цього плечом. Просто, знаєш, вже герой війни переможуть. Окей, дуже жарти жартом. Байденята, це ти вже вибалуєшся. Ставте лайк. Отакі питання піднімаємо серйозні. Я чому це запитую? Тому що Камала, смішно звучить, Камала, почала пускати рекламу по американських штатах, якої раніше не було. В цій рекламі йдеться, що Україна ще існувала ще на початку там тисячолітня історія, в неї, що там хрещення, тобто це така країна, маємо допомогти, а Трамп подонок, він все мішає. От вися, виглядає це як сценарій. Тобто вони мовчали, нічого сильно не крутили, а тепер прям рекламу, що ми маємо перемогти Україні, допомогти. Питаю тебе. Чи допоможуть Україні Сполучені Штати от в найближчий час завершити війну? Тому що це ставиться на кону виборах, поняла? Тобто це вже грає ключову роль. А да, і ти віриш, що вони це роблять, тому що вони переймають. Я просто їм не вірю нікому, розумієш? Я думаю, що вони це роблять заради грошей.
Але вони це роблять заради себе. Да. І вони це роблять для того, аби мати якусь альтернативну і таку досить таку відрізняючуся думку від тої, що була попередня, знаєш, і тому вони тут більше воно схоже. Ну, хайп якийсь, так. Да, це звичайний хайп. Я не вірю, що ця Камала дуже сильно переймається Україною, українськими дітьми і українським народом. Дивіться, якщо вони використовують це, як знаєш, типу вплив, то все одно щось треба зробити. Чи допоможе те оце все перемогти Росію? Да. Да. І знову, ну це ж не однобоко. Це да, не, ну це, давай так, чи досягне, не так. Чи дійсно хоче Камала завершити війну в Україні? Чи дійсно ви бачите, якщо Лукашенко сердиться? От подивіться, як вона із кули грає. Неправда, взагалі не сердиться. Позитивно налаштована жінка зараз. Так. Чи хоче? Ну, тобто, не це є метою. Ну, тобто, немає це метою. Чому? Знову він, ти подивись. Ну, це ж він це керує, розумієш? Вона там ніхто, принаймні, як я бачу це. Ну тут, Дім, тут все ж таки більше хайп, тут все ж таки, знаєш, ну тобто на чомусь потрібно, на чомусь потрібно вибудувати свою там предвиборчу кампанію, на чому? Слабка ланка в нас зараз, що війна в Україні, все, от зараз ми будемо сильними, потужними, демонструвати свою яскраву активність, ніфіга ми робити, не можемо, ну так, щоб це прямо зробити, але шороху наводимо, суєти наводимо, інформацію розповсюджуємо, так правильно, ну тобто це не про Байдена навіть, це про те, що це правильна поведінка. Знаєш, ну тобто, як раніше у нас вибори вибудовували, да, розвозили там гречку, молоко, сметану людям, аби вони сильно-сильно полюбили кандидата, який їм привіз їжу, розумієш? І тут так само граються на почуттях людей, граються на горі людей, на тому, що важлива зараз тема актуальна на як це, повістці, чи як повістка буде. Це треба казати. Так, да, ну тобто, але це так одно вони правильно. Щось зроблять. Тобто, якщо вони щось зроблять, так. Ну вони вже роблять і будуть робити. Ну тобто, щось зроблять, але більше потякують язиками, аніж роблять. От при всій повазі до наших помагатерів, так званих всесвітніх, можна було це вже давним-давно закінчити, оці страждання, це можна, пекло, в якому живе Україна. Ну, в мене таке враження, що вони просто, знаєш, як сценарій розписаний по днях. Типу, сьогодні це, завтра те, а в жовтні так вона... Так Америка ж така сама, як і Росія, ти подивися. Да. Це 11 вересня в Штатах, оцей всесвітній торгівельний центр. Це ж так само наслідки війни, наслідки їхньої агресії. Ну, тобто, так само вони прийшли вбивати людей, і людям нічого не залишалося. Да, і одна імперія проти іншої імперії. А ми отак собі географічно між цими двома опинились. Тому закупаємо євро. Заказала, друзі, ви пишете, що Оля Столошенко позитивна, супер налаштована. Я можу зараз дещо запитати, і вона розсердиться. Хочете? Я ж на тебе розсержуся, вони будуть просто спостерігати, як я сержуся на тебе. Ну, ти такий шоумен. Я не буду питати. Я міг би спитати. Ти про Кримський міст хочеш мене спитати? Да, правда? Я вгадала. Не буду Кримський міст проливати. Давай глянемо, чого? Давай глянемо, чого? Як же вгадали, знаєш, псує. Давай глянемо. Так, чи впаде Кримський міст? Я взагалі не злюсь на це питання. Ми з тобою просто домовляємось. Раз на місяць ти можеш мені задавати це питання. Я не питав давно, питання. Вже 100 літ не питав. Да, з квітня. Так, давай так. Чи впаде Кримський міст найближчим часом? Немає такої мети. Немає такої мети, чомусь навпаки тут показано, що він нам потрібен для якоїсь... Це щоразу вона це каже мені, і вам, щоразу. А для якої і мети? Що? Ну, для якої ну, тут... треба мети? Ну не вистачає мене слів, щоб спитати, скажи. Ну діток забрати, я не знаю, поїхати, ну от розумієш, ну тобто так. Родиною поїхати... Вивезти оце все, то все шобло, що там живе. Можливо, для евакуації, розумієш? Ну, тому що тут якась іде необхідність в ньому. Ну, тобто в ньому є потреба. Угу. В ньому прям є потреба. Кажи, але мені, руйнування його є, я не бачу. По Кримському мосту будуть масово евакуйовуватися люди?
Чи будуть по Кримському мосту масово евакуйовуватись люди? Не масово. Ні, в них якісь обхідні шляхи вже є. По-перше, вже масово люди евакуювалися. Ну, тобто, mm-hmm. велика кількість людей вже по ньому проїхало, тому що воно випадає в минулому. А тут є якась альтернативний варіант евакуації людей. Чи буде евакуація росіянців з Криму найближчим часом? Чи буде масова евакуація росіянців найближчим часом? Дивись, вони її не оголосять. Вони будуть по магу і трійки жезлів, не знаю, там вивозити своїх, повідомляти потрошку, через там потрошку, знаєш, там, тому що масово їм це взагалі нафіг не потрібно, аби масово заявити про евакуацію, да, почати вивозити людей. Цього не буде. Але люди виїжджати все ж таки будуть, тому що люди неплідне життя вимагає зміни локації, і люди будуть виїжджати. Виїжджати, знаєш, ледь не через плітки, ледь не через там хтось сказав, повідомив, що валіть нафіг з нашої землі. Ота жінка казала, як не хочеться уїжджати, як от вона казала. Да, так не хочеться уїжджати. Ми тут як вдома, як на дачі ми тут були. Да. Вони такі взагалі притішні. Її ж потім притулили цей ролик по всьому, як вони там то Курську, там вже її малювали, як із Курська не хочеться. Олюнечка, є питання від мерії. Давай. Десятий раз питаємо всім відділенням стаціонара. Чи буде повторний наступ на Харків? Може, хоч Олечка, умна дівчинка, дасть відповідь. Нарашки рішають такі питання. Наші люди дуже хвилюються. Дякую. Мері, саме вам, Оля. Весь стаціонар нас дивиться. По-перше, питаю, бажаю всім здоров'я, якщо це про стаціонар. Здоров'я, так. Да. Давайте наступ так. Чи буде повторний наступ на Харківщину? Чи буде повторний наступ на Харківщину? Ні. Ні, вони десь в інший бік рулять, вони десь відходять від цих, ну, тобто, наступа не буде, і навпаки, ніби як вони в іншу сторону їдуть, переїжджають, планують, вже почали, отак мені показують. Чи про що це мова, покажіть мені, будь ласка. Башта, колесниця і трійка жезлів. Вони там трендюлі класних отримають від нас. Прям класних таких. Знаєш, що вони запам'ятаються і будуть онукам про них розказувати, про ці трендюлі. Ну, тобто такі доленосні трендюлі вони там отримають. І на здоров'я. Так. Да. Тому мері для вас була відповідь від Олі Солошенко. Дякую. І здоров'я вам всім. Всім здоров'я. Ставте лайк. Оль, люди питають. Значить, цими днями в Київ приїжджав Блінкен з міністром закордонних справ Великобританії і разом їх супроводжував Залужний. І люди запитають в чатіку нам, чому приїжджав Залужний? Яка мета приїзду Залужного? Ну, тому що Залужний посол Великої Британії, ну, принаймні, чи є, тому він приїжджав. Крім посольської роботи, ще якась мета приїзду Залужного? Чи є у Залужного якась таємна мета? Його візиту в Україну, да? Чи є? Ну, блін, ну, таємна мета, ну, там, родичі в нього тут залишилися, я не знаю. Ні, подожди, ну, всяке може бути, ну, жінку побачити, вона з ним живе. Ну, це, окрім жінки, може, там, ще хтось в нього, там, може, батьки, там, якісь сестри, брати. Ну, хай карти скажуть, приїхав погуляти. Давай, ну, да, ну, не погуляти, а там, ну, провідати, відвідати. Ну, рідними зустрітися. Так, що ми питаємо, чому приїжджав Залужний, чи є у Залужного якась таємнича мета візиту в Україну, чи є у Залужного? Тому що мета візиту, дивись, тому що та мета, з якою ну, там, делегація, да, там 7-8 чоловік приїхали до України, в цих питаннях або в цих темах Залужний не просто там брав участь, а ніби там є якась його доля пропозиції, розумієш? Тобто доля його якогось вкладу, да. Ну, тобто як ним ініційовано, розумієш? Ну, тобто як ним щось ініційовано, і ніби він як представник своєї, ну, не знаю, знаєш, якщо це перекласти на
якусь там метафоричну тему, в якій там більш зрозуміло, знаєш, ну, тобто це вся делегація приїхала, а його окрема тема там конференції, вона теж важлива, і тому він приїхав, знаєш, захистити власну тему, яку він запропонував, ну, тобто якась його, якийсь його конкретний класний вклад. І повернення я його все ж таки не бачу, як тоді я бачила, що він ушов ще минулого літа, наскільки я пам'ятаю, мені показали, що Залужний йде, і мені показали, що він йде, і йде, і йде, і йде. Ну, тобто в нього йде зміна життя повна. Фортуна питає, готують Залужного до президентства? Хоча ти відповіла, сказала, що ти не бачиш, але от не бачиш, що повернення, да? В Україну. Тобто, як то не бачиш його президентом, ну, знову повернення в Україну. Це не про те, що він ніколи не приїде в Україну, не буде приїжджати в Україну, але це не про, ну, тобто, в нього четвірка жезлів випадає там, де він поїхав. Ну, тобто, там він, де він переїхав, і там стабільність. Ну, тобто, і там пускання коренів, і там налаштування нового життя, тому що там він від'їжджає в нове життя. Ну, з повною зміною всього контексту, в якому, ну, він раніше проживав. Тобто, давай так, чи готують Залужного до президентства? Чи готують Залужного, чи має намір, хто він? Це може вирішувати? Він чи має він амбіції взагалі претендувати на посаду президента України? Ні. Ну, це взагалі не про це. Взагалі не про це. Нафиг воно йому не потрібно. І він радий, що він здихався від якихось таких обмежуючих обов'язків, якогось гніту, тому що все ж таки те, що він поїхав, для нього це полегшення, для нього це як подарунок. І мені тоді це показували, що це для нього найкращий сценарій. І зараз знову це повторюється. Дай Бог, друзі, ставимо лайк. Всі поставили лайк, підписались на мій канал, обов'язково, на Олічний канал Ставлошенко Езотеричне, обов'язково, і донатьте на Збройні Сили. Ваші донати. Зайдіть, подивіться. Що? Донати рятують життя. Що тут куди подивіться? Прогноз на вересень місяць. Вона хто зробила дивився, прогноз дуже на вересень душевно вийшов. Да. Ви ж просили, коли буде прогноз? Вона зробила, Олічка зробила. Переходите на її канал Оля Стогношенко Езотеричне, і там є прогноз на вересень. Погнали.